Умови тут хороші. І туалет нормальний, і є й де попитися. Станіславу Рафаїлову готують до операції. Жінка знервована, бо почула, що гінекологічне відділення у Карлівській лікарні закриють. Медична сестра Надія Бареляк, яка тут працює, розповіла, їх через півроку планують перевести в інше приміщення, де умови для лікування жінок гірші. Це вже йде давно, ці розмови, що нам краще, якби ви там були, в хірургічному корпусі, там і операційне зручніше вам буде оперувати. Саме найкраще, що одна палата буде. Ні туалету там немає, ну, особисто для жінок, ні помитися, ні, ну, гігієнічні умови не совпадають, скажімо, з нашими, не співпадають. У нас тут і бойлери нам встановили, ну як. Жіноче відділення повинно бути чисте, там, де жінки лежать, лікуються. Не таке, як в хірургічному відділенні. Скажем так, там гнойна хірургія. А ми одно думаємо, чи нам завтра ми прийдемо сюди на роботу, чи не прийдемо. Головний акушер-гінеколог області Людмила Іванова каже, об'єднати гінекологічне і хірургічне відділення можуть. Вони документально мають на це право створювати хірургічно-гінекологічне відділення з ліжками патології вагітних. Це на розгляд адміністратора, яким чином він це зробить практично. Інша проблема, що хвилює пацієнтів, це майбутнє пологового відділення Карлівської центральної районної лікарні. Нині там на збереженні вагітності перебуває Роза Мамедова. Вона родом із Попівки Карлівського району, переїхала жити до Азербайджану, але народжувати приїхала додому. Жінка боїться, що пологове відділення незабаром закриють. Каже, про це говорять медики і жителі району. Шостий місяць беременна, я постійно знаходжусь в больниці. У мене з печками проблеми, так що мені кажеться, що тут, якщо щось случиться, то мені тут за полчаса я вже буду тут і все буде нормально. До Полтави два часа чи півтора їхати, і це ж не факт доїхати. Ну, говорять люди, що закрить, тому що мало породілі. Говорять, це вже не один рік. Тут горний персонал, тут горне все, тут, ну, тут всі умови. Навіщо їхати нам, наприклад, в Полтаву? Низька народжуваність і, як результат, зменшення рівня кваліфікації лікарів можуть вплинути на те, що пологове відділення Карлівської лікарні пізніше закриють, каже головний лікар Олександр Сіренко. І статися це може через 2 роки. Якщо в перинатальному центрі завантаженість, наприклад, 200 пологів вони проходять за 10 днів чи за 15 днів, то в мене ці 200 пологів за весь рік. І лікар навіть одних пологів не приймає в день. Тобто що може бути з лікарем? Він поступово, його кваліфікація втрачається. Торік у Карлівському пологовому відділенні народили більше 200 жінок. У приміщенні 5 післяпологових палат та 10 гінекологічних ліжок. Тут приймають пологи та лікують хворих. Ось що думає про медичну реформу акушер-гінеколог Микола Бахмат. Як би ми не хотіли, ми до цього прийдемо. Ну, просто питання зараз не на часі. Ну, все-таки 203 пологів – це не так мало. Ми ведемо пологи по новим технологіям, тобто в нас жінки не народжують на спині, вони вибирають самі собі позицію для народження дитини. Є і м'яч, і стінки шведські. Про те, що цього року пологове відділення у Карлівці не закриватимуть, говорить і обласний акушер-гінеколог Людмила Іванова. Але у рамках медичної реформи ці зміни можуть відбутися, як і з іншими пологовими відділеннями в області. На даний час там є лікарі, вони надають акушерську допомогу. Якщо говорити в ракурсі реформ, які відбуваються, так, це питання може стати. Але не за рахунок звільнення кадрів, а за рахунок призупинення роботи акушерського відділення, керування потоків до більш потужнішого акушерського відділення. За останні 5 років закрили пологові відділення у 9 районних лікарнях області. Лідія Риченко, Валерій Пашнін, Полтавські телевізійні новини.